Отже, в цьому відео ми з вами продовжимо моделювати локацію нашої ізбушки, яку ми розробили в попередньому відео. Ну, сьогодні ми більш детально ще ознайомимось з методом моделювання витягуванням та таке інше. Отже, ми з вами спробуємо зробити наступне. У нас з вами існують два елемента. Це поляна і ізба, я їх перейменував для того, щоб нам краще було зрозуміти. Заходимо до режиму. Ага, я не вмикнув, як завжди, ось цей елемент. Так, він працює. Щоб ми бачили, що за клавіші я натискаю. Отже, ми з вами переходимо до режиму редагування, обираємо режим полігончиків. Тут ми з вами зробимо невеличкий сток від нашої ізбушки. Як ми його будемо робити? Alt-Z для прозорості. З вигляду згори, наприклад, виберемо ось ці елементи і спробуємо, так, я з шифтом додам ще ось сюди, це все зрушити донизу. Ну, взагалі-то можливо використовувати нас режим, він в мене вимкнено, пропорційне моделювання для того, щоб більш гладко це все відбувалося. А ось таким чином, наприклад, ми це розробимо. Перейдемо до режиму редагування ребер. Alt-Z я це вимкну. І оберу, ось там є ребро, ось це, яке я, наприклад, ось сюди трохи все це посуну. У нас з вами існує два зайвих ребра, які можливо тут ось так от посувати. Але ми з вами побачимо, що тут трохи буде споплюжена геометрія, отже я її, наприклад, ножом тут трохи ось так доріжу, для того, щоб ця геометрія, так, щось пішло не так. Скористаємось виділенням двох точок та кнопкою Join для того, щоб цю геометрію об'єднати. Ви бачите, що в мене тут дві точки існують. Точки, які згори, і точки, які з внутрішньої частинки існують. Тому ми з вами, якщо нас буде цікавий зайве нижня частина, теж цим будемо перейматися. Отже, я все це посунув за вісю X ось таким чином. Як ми з вами побачимо, наскільки режим пропорційності буде працювати, відкриємо панель останньої дії після застосування і спробуємо збільшити ось цей елемент, який дозволяє нам радіус наших викривлень збільшувати за наші потреби. Ну, наприклад, ось так. Ще ми можемо вже ж трохи за вісю Z там щось покрутити туди-сюди, так як нам з вами це буде потрібно. Отже, ми це зробили. Далі я натискаю О, щоб відключити пропорційний режим, обираю цей елемент та його продублюю. Ось він тут у нас існує. Я його скейлом трохи зменшу, зроблю його більш пропорційним, використовуючи інструментарій масштабування, та поділю, так, пробачте, поділю його на 4 частини. Для того, щоб відтворити наш піксельований патрубок, з якого буде стикати речовина, ми з вами будемо використовувати поділений прямокутник, як і у попередніх наших працях. У нас повинен бути активований інструмент Loop Tool. Якщо він у нас з вами існує, ми з вами можемо обрати ось тут інструмент кола, який зробить це форму округлу.
Якщо ні, ви можете скористатись пошуком, натискаючи F3 та набираючи відповідне, наприклад, коло тут. Ну, або насчет мови, мабуть, потрібно працювати січ. Не те. Січ коло. Ну, подивимось, вибір колом. Або ще щось. Ну, на англійській мові, тому краще працювати саме на англійській мові. Тому що я не досить розумію, як ми це зробимо, якщо у нас інтерфейс на наш. Ну, спробуємо перемикнутись для того, щоб подивитись, як це виглядає. Так. Ось. Так чи інше, ну, щось в мене тут не дуже виходить з цього приладу. Тому будемо звичним для нас методом користуватись з луптула ось цим інструментом. Так, їдемо, рухаємось далі. Ну, чому так вийшло? Чомусь не бачу я тут цього інструменту. Ну, без ним. Будемо користуватись тим, що є. Видавимо команду видавлювання цей елемент. А, стоп. Це у нас взагалі-то... Ладно, я поки що це видавлю. Я забув змінити кольори. Тому що не дуже приємно це може виглядати. Давайте спочатку... так. Яка у нас клавіша дозволяє це виділяти? Це у нас клавіша Shift, так? Ні, клавіша Control. З клавішою Control ми швидше зможемо все це виділити. І надамо якогось тут кольора темнішого, ось такого. Мабуть, цього вистачить. Так, повертаємось до моделювання. А для цього елемента, мабуть, ми теж будемо використовувати якийсь з цих кольорів. Інакших. Нехай ось такий колір це буде мати, щоб воно у нас з вами трошки відрізнялося. Так, я цей патрубок ось тут зроблю. Далі ми його ще трохи видавимо, мабуть, командою видавлювання. Ой, команди видавлювання екструд. Зробимо ось так. Відмасштабуємо та ось таким чином це видавимо, щоб не користуватись різноманітними командами. Скористаємось інсотом та екструдом у внутрішню частину. Цей елемент, мабуть, потрібно буде таки зробити все ж таки з кольорами. Я, пробачте, не дуже влучаю. Мабуть, цей колір повинен бути якийсь трохи сіріший. Нехай ось такий буде. Так, а далі ми геометрію цього елемента трохи споплюжимо, використовуючи, натискаючи О, пропорційне моделювання. Пропорційне і трохи ось таким чином це порухаємо, щоб форма була більш цікава. Я вам нагадаю, що у нас існує можливість перемикатись
у з'єднаної геометрії та таке інше. Якщо у нас тут вставлено велике значення і під час рухів, ви бачите, що, що відбувається, якщо велике значення там встановлено, у нас під час рухів може споплюжуватись уся геометрія. Щоб такого не відбувалося, можливо вмикати connected only, тобто тільки пов'язані елементи, навіть якщо у вас тут велике значення, у нас буде, не буде це впливати на інші елементи. Якщо цього прапорця тут немає, то буде все це впливати і на усю загальну геометрію. Ось таким чином. Ну, я повертаю це до нормального стану, просто для того, щоб подивитись режими пропорційного моделювання, щоб ми з'ясували ще одну з функцій. Ну, далі, можливо, там щось трохи порухати, так як вважаємо за потрібне, встановити туди, куди вважаємо за потрібне. О, відмикаємо L, виділили трохи це туди, засунемо, а далі ми з вами скористаємось ось цією геометрією для того, щоб видавити Shift-D. Дублюємо. Далі ми видавлюємо цей елемент, Ctrl-L, для того, щоб його виділити з цього елемента, ми будемо рідину робити, тобто нам потрібно буде колір, так, я не бачу, де в мене це присутне на кольоровій шкалі чомусь. Десь воно є, ну, нехай ось таке буде. Це ребро ми трохи посунемо ось таким чином, щоб форма була близька до такої. А далі ми з вами виділимо у режимі полігончиків ось ці два полігона і будемо витягати цей елемент. І сьогодні ми з вами ще подивимось дуже цікавий режим праці, який можна використовувати для видавлювання дуже швидко для того, щоб створювати форми. Alt-Z, перейшли до режиму напівпрозорості, Alt та прокрутка мишки для того, щоб перемикнутись до ортогонального бокового вигляду. А далі ми з вами будемо використовувати кнопку Alt на клавіатурі та ліву клавішу миші. Ctrl та ліву клавішу миші. Для того, щоб не використовувати команду Extrude, а видавлювання у нас з вами відбувалося ось таким чином, бачите, автоматично. Автоматично, ось так, ось сюди, тут у нас ось так, Alt, і кудись у нас це все далі може там нестися. Тобто Ctrl і права кнопка мишки дозволяє нам працювати у цьому режимі. Alt-Z вмикнемо наш режим праці, перейдемо до режиму ребер, подвійним, пробачте, Alt та натискання ми беремо оце, натиснемо О для вмикання пропорційного режиму та далі розмістимо, так, мабуть, тут трохи зменшимо цей розмір впливу, можемо розміщати вигляд так, як вважаєте за потрібне, трохи це посувати ці елементи для того, щоб привнести такий творчий якийсь безлад, наприклад, щось на кшталт ось такого.
ми тут відтворили і отримали ось таку цікавеньку локацію. Далі рухаємось, що ми можемо тут розробляти. Ну, взагалі, можливо, зменшувати або збільшувати розміри цих елементів, можна їх видавлювати та таке інше. Ну, мене, наприклад, влаштовує те, що ми з вами отримали. Взагалі-то. Ну, я трошки посунув, щоб у нас два якихось ручейка було. Можливо було не роз'єднувати це все, можливо було роз'єднувати. Тобто за вашим власним розсудом деякі з цих елементів ми можемо, наприклад, ось тут ці точки посувати десь більше, десь менше, ну, тобто різноманітити розміри цих елементиків. Так, ну, взагалі-то мене це цілком влаштовує, ну, окрім того, що я цю полянку трохи, мабуть, зменшу, бо вона чомусь тут дуже якась величезна в мене. Ось так ми це оберемо та трохи зрушимо таким чином. Далі ми зробимо невеличкий місток через цю сточну канаву. Обрали цей елемент, Shift-D здублювали ось цей елемент, S ми це будемо якось там масштабувати. Я цей елемент посуну ось сюди. І його відразу колір я зменю, щоб потім цим... Так, колір, мабуть, ми з вами ось такий, щоб він відрізнявся від кольору всього іншого. Отже, S... Так, стоп. S... Сюди, да? Так, занадто великий масштаб. Завісю X, завісю Y. Ось таким чином ми розробимо цей елемент. Так, куди ми його посунемо? Кудись ось сюди. І нам потрібно буде трошки... Нібито дуже великий такий елемент. А я його видавлю трохи донизу. Ось таким чином. Перейдемо до режиму бокового для того, щоб... Не до того режиму. Ось для цього. Щоб це посунути у внутрішню частинку. Так, ну, нібито все гаразд. Так, виділимо L цей елемент, посунемо завісю трошки ось так. Подивимось його розташування, за потреби ми можемо цей елемент ось так прогорнути. А далі ми будемо створювати... створювати місток через цей ставок так званий. Так, на вигляді згори, мабуть, потрібно подивитись, де ми цю штукенцію будемо встановлювати. Ось, нехай ця штука буде тут. Дублюємо цей елемент завісю Y. Ось трошки посунемо та продублюємо
ці елементи, використовуючи, наприклад, Shift-R. Я виділю ці елементи. Ctrl-R для Ctrl-L для виділення всіх з них та приблизно за центром це встановлю. Отже, у нас з вами є ось такі бруски. Але у нас ці бруски усі однакові поки що. Я скористаюсь генератором топології Randomize. Вийдемо ось сюди та спробуємо цей Randomize відредагувати у вікні останньої дії. Тут у нас є генератор випадкових елементів RandomSeed. Є amount, наскільки дуже сильний вплив буде цих елементів або ні, та таке інше. Ну, взагалі, мене, наприклад, це буде влаштовувати. Я просто ще SZ трошки споплюжу це, для того, щоб ці елементи були більш плоскими. Далі я беру цей елементик. Так, з кольорами щось в мене завжди не гаразд. Давайте спробуємо, щоб воно якось відрізнялось. Може, ось так буде відрізнятись? Ні. Так, спробуємо тоді ось такий колір надати цим елементам. А далі ми будемо відтворювати основи. Взагалі-то, мабуть, я трошки розширю цей елемент. Основи ми створимо одразу наступним чином. Так, тут геометрія не пересікається, редагувати не потрібно. Дублюємо цей елемент, як завжди його будемо якось там поплюжити. Я його трошки видавлю, Ctrl-L, і ми з вами це посунемо ось сюди. Цей елемент. Це у нас буде майбутня дошка. Я верхню частку просто завісю. Стоп, чомусь. А чому у мене це верхня частка? Ладно, видавимо догори трохи цей елемент. Ага, я зрозумів. Я цей елемент трошки ось так відмасштабую. Встановимо його десь поруч. Ctrl-L брали, Shift-дублікат завісю. Ось тут ми його кудись встановимо, трошки прогорнемо, Shift-дублікат завісю Y, трошки в іншу сторону прогорнемо, Shift-дублікат, так, трошки це нижче встановимо. І посунемо ближче. Так, це потрібно бути у нас нижче. Ось тут. Так, нібито воно трішечки ось таким чином. Так, ці штуки ми можемо за потреби, мабуть, ще збільшити.
збільшили і трошки трошки прогорнуло. Нібито все гаразд. Далі ми ці елементи скріпимо ще додатковими сваями. Беремо якийсь з цих елементів та з нього відтворимо бокову частку. Shift Duplicate. Спробуємо це все помасштабувати трішечки. Так, ну нехай беремо це ребро. Це ребро та спробуємо, ну або не ребро. Так, ці штуки вони. А, я забув відімкнути режим пропорційності. Думаю, що в мене з ребрами не виходить. Так, посунули цей елемент якось так. Спочатку. Та трошки ми його видавимо цю панельку, і ми її десь встановимо. Де ми будемо її встановлювати? Ну, нехай це буде верхня частина. Так. Спробуємо це встановити десь з цього. Боку. Так. Нехай щось на кшталт ось такого. Продублюємо Shift-D за X. Та також це якось тут розташуємо, то цей елемент трохи викривимо інакше. Трохи інакше. G-Rotate. Ось таким чином нехай буде. Так, верхня частка якась там нами була нібито відтворено, нібито ми це якось там встановили. А ще що ми можемо тут розробити? Поділимо ці елементи навпіл командою Ctrl-R. Та скористаємось для того, щоб у режимі тут трошки різноманітити завісю Z. Завісю Z. Ось приблизно щось на кшталт ось такого. Далі я трошки домоделюю цей елемент. У режимі полігончиків ми натискаємо, що ми там повинні натискати, Alt. А, навіщо мені Alt? Ctrl. Так, ось це. Ось це, і я трошки догори це застосую. Далі ми з вами надамо додаткової геометрії. К-клавіша визиває наш інструмент
ніж, який дозволяє нам розробляти більш цікаву геометрію. Ось, наприклад, така, на іншому боці ми з вами скористаємось цим ножом для того, щоб відтворити, ну, ось якусь таку штуку. Ну, на всяк випадок ми з вами відтворимо якусь цікаву геометрію і з іншого краю, на всяк випадок, для того, щоб у нас з вами існувала ось тут така геометрія. А навіщо? Ну, взагалі-то ми з вами можемо отримувати тут виїмки, але зараз ми не будемо перейматись виїмками, ми зробимо наступне. Просто змінимо колір цих елементів для того, щоб текстурами відтіняти цю додаткову геометрію. Ось вона у нас буде, нехай, іншого кольору. Цікавий ефект, додаткова геометрія. На ISB, можливо, на ізбушці таке теж розробити. На кріпленнях, мабуть, теж потрібно було б це розробити. Ми ці кріплення трошки тоді посунемо, збільшимо, бо немає місця для відтворення цих елементів. Спробуємо. Так, я це посуну трошки ось сюди. А тут ми відтворимо щось на кшталт ось такого трикутника. Тут щось на кшталт ось такого елементику. Ну, отже, ми щось тут відтворили. А далі нам необхідно буде зробити нижню балку. Я Shift Duplicate завісю. X трошки проекструдимо, трошки це витягнемо. Завісю Y ось тут. Це така балочка буде у нас з вами тут десь існувати. Цю балочку я за потреби трошки помасштабую. Ось вона повинна бути підтримуючи ось тут, ось таким чином. Ну, там можливо буде її ще продублювати, і ми цю балочку трошки ось так розташуємо. Так, стоп. Ось у нас такий якийсь місток відтворено. Він більш-менш, ну, можливо, тут ось ці точки просто посунути для того, щоб геометрія була більш цікавою. Ну, це вже на
ваш розсуд, нехай буде. Далі. Я, може, тут перебільшив дещо розмір цієї споруди. Ми можемо нашу ізбушку спробувати якось там. Так. Збільшити з цього приладу. Та розташувати у потрібному місці. Так, ну, ізбушка, мабуть, її трохи посунути від цього елементу потрібно таки. Так, відтворили. Що чогось тут у нас не вистачає? Ага. Перейдемо до режиму редагування. Ось ці точки ми трохи тут посунемо геометрію. Взагалі, то цю геометрію в режимі напівпрозорості потрібно буде впорядковувати для того, щоб вона, наше око, скажімо так, до очей не кидалося, що геометрія якась, скажімо так, не дуже гарна. Ну, трохи ми її поприбирали, виходимо з цього режиму, а ми з вами тут надамо декілька об'єктиків, які повинні нам трохи допомогти різноманітнити наш двір, подвір'я. Беремо цей елемент, я його, Shift-D, S, та спробую з нього відтворити якесь цікаве, якусь рослинку у режимі пропорційності. Ми будемо далі все це робити. Екструд S. Тут ми з вами трошки видавимо та... Ой, це S у нас було занадто. Так, подивимось, що у нас тут відбувається. Якщо ми щось посуваємо, це значення повинно бути трохи меншим, да? Для того, щоб ми мали змогу якось краще це розробляти. Так, тут ми це будемо видавлювати, розташовувати, як вважаємо за потрібне, ці наші цікаві кактуси. Так, масштабування зависить ось такою. Кудись це будемо зрушувати, ще видавлювати, зрушувати, зменшувати та таке інше. Цю штуку я посуну до гори та спробую зробити більш пропорційною. Спробуємо тут нарізати геометрію та з нарізаною геометрією попрацювати. А якось там. Ну, я думаю, що ми з вами це вже більш-менш зрозуміли. Так, це все ми можемо тут кудись порухати. Ось таким чином. Порухати.
нібито все гаразд. Нехай вона ось така штукенція буде. Далі рухаємось. Ще один об'єкт зробимо навколо будиночка. Shift дублікат. Масштабуємо. Рухаємо. Так, куди ми його бажаємо порухати? Цей елемент десь ось тут повинен бути. На вигляді згори ми з вами трошки зробимо цей елемент більш схожий на пропорційний. Я його на підлогу потім покладу. Ділимо навпіл. Робимо ось цей елемент. І далі почнемо відтворювати. Стоп-колір змінимо одразу, щоб потім до цього не повертатися. Колір змінили. Так, а чому? Ні, змінили. Так, 1, 2, 3, 4. Посунули. Так, а чому у мене тут зелений ще елемент? Так, ніяких зелених елементів мені взагалі-то не потрібно. Так, видавлюємо. Що ми тут розробляємо? Ми зробимо невеличкий баг. Екструдами та масштабами. Так, тут ми зробимо інсьот. Так, чомусь у мене інсьот, як завжди, ось такий. Посунемо це внутрішню частину, то там у нас буде якась водичка. Водичка. Що у нас тут не гаразд вийшло? Ця штука. По-перше, вона дуже величезна в мене вийшла. Що нам потрібно тут буде зробити? Ну, як завжди, додати трошки геометрії. Додати трошки геометрії ось тут. Та ще трошки геометрії ось тут. Ці елементи ми з вами ще зараз прокреслимо. Стоп, відключаємо режим пропорційності. Так, нам потрібно просто ці елементи. Чому знов чомусь у мене замкнені контури не виділяються дуже швидко? Ось. Так, це у нас Extrude Amounts Normal. Так, але чомусь
з геометріями все гаразд, да? Відтворимо Ctrl плюс якийсь там колір цього елемента повинен бути інший. Нехай буде ось такий. А, так. Ctrl плюс інший колір. Так, наш баг ми кудись встановили. За потреби можемо на вигляді згори це все зрушити та встановити якось там ближче, нижче. Нібито цей елемент був зроблено. Ще осталось трошки тут попрацювати з подвір'ям нашим. Трошки попрацювати з цим подвір'ям. Що ми тут зробимо? Трохи екструда. Трошки іншого кольору. А ще ми можемо в режимі, наприклад, цих самих точок. В такому режимі прийдеться ось таким чином це все зрушувати. Так, тут зайве щось вибрав. Тобто у нас з вами може ось така цікава річ зробитись. Ага, ось тут цей елемент у нас якось там не дуже гарно виглядає. Так, чогось тут зайва точка. Чи мені здається, чи ні. Ага. То нібито геометрія вся гаразд. Так. З геометрією нібито все гаразд. У нас з вами отримався ось така. Отрималася ось така картина, видимо, з усіх режимів, тобто невеличке подвір'я. Вісі. Ну і в принципі, можливо, тут щось долаштовувати так, як нам з вами потрібно. Ще що можливо було додати, я додам наступну геометрію. Ось тут ми з вами беремо ось ці елементи і трошки провидавлюємо їх.
Пробуємо трошки погратись тим самим рандомайзом для того, щоб там вершинки були трохи більш цікаві. Я SZ тут трошки геометрію згори випрямлю. Ми з вами тут трошки цей елемент продавимо та спробуємо його зажатою клавішою Alt, як завжди в мене з 10-го разу це вийшло. Extrude Among Normal за нар... Ой. Так, ця фігня в мене, як завжди, з розмірами я щось тут не вгадав. 0,7. Ось така. GZ. Ось нижче ми з вами це відтворимо. Точки. Трошки за точками. Ну, потім я це виправлю. Виділимо усі ці елементи. Так, чомусь. Так, виділимо полігони. Спробуємо. Ой. З альтом. Так. Ctrl плюс. Змінимо колір на якийсь там холмистий, скалистий. Згори у нас трава. Режим пропорційності ввімкнемо та трошки ось так тут деякі елементи можемо посунути. Так, ну, нібито все гаразд. Ось така у нас вийшла полянка на задньому плані. І ось такий будиночок. Ну, мабуть, збережемо та на сьогодні усе. Дякую за увагу.